Грають діти 6 років. У зеленій формі тернопільська команда «Чемпіон-1», в синій команда з Бучача «Еліта-14». Матч триває 20 хвилин. Із рахунком 2-1 перемогла тернопільська команда. Капітан команди Микола Крупа розповів про гру. Я б забив гол, але там було якесь пошкодження, тому гол не зарахували. Тут чек так класний і можна забивати голи, радіти, святкувати перемоги. Рік тренує команду «Чемпіон-1» тренер дитячо-юнацького футбольного клубу «Чемпіон» Микола Когут. Хлопці молодці сьогодні. Для когось перший турнір, для когось вже другий, третій. Але взагалі ми дуже довольні і рухаємося далі. Назар Петрик, гравець бучацької команди «Еліта-14», розповів, що не вдалося під час гри. Трохи я позабивав голи, але щось не виходить, не знаю. Гру своєї команди охарактеризував тренер Дмитро Кіцкай. Хлопці молодці, вони грали дуже добре в мене, вони старалися, для них їхній перший турнір. Я рахую, що дуже добре вони сьогодні грали. Ну, просто вони не привикли ще до судді, до залу, для них це все нове. А, граю добре, молодці. Вони, що стараються, мають бажання, а результат з часом прийде. Наступний матч грає дитячо-юнацька футбольна команда «Леви» з Бережан та тернопільська команда «Чемпіон-2». Гра закінчилась з рахунком 0-4. Про перемогу тернопільської команди розповів її гравець Сергій Кондзьолка. Гравець дитячо-юнацької футбольної команди «Леви» Давид Катериняк у футбол грає рік. Гарно. Він добре грає. Він вмів мутатись. Він забиває голи. Загалом участь у фестивалі чемпіонів візьмуть 500 учасників з 4 областей, повідомив виконавчий директор дитячо-юнацького футбольного клубу «Чемпіон» Дмитро Андрієшин. Ми організовуємо такі змагання, щоб діти отримали задоволення, емоції позитивні, щоб в них був стимул подальшому займатися. Тобто у нас немає турнірних таблиць. Всі вони для нас чемпіонами, всі в них перше місце. Тому по системі кожен з кожним і просто всі в кінці отримують нагородження. Подальшому по інших вікових групах наші є друзі з Львівської області, з Рівненської і з Хмельницької області. Від 2013 по 2008 буде проходити турнір по цих роках. Усі учасники фестивалю чемпіонів отримали кубки та медалі. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.